o zombie. Хлопці, няч, Саш. Сим? Ну так ви мастер, ні? Ми вже не будемо ним бачити, ви такий нас не. Воротар! Воротар! Дядя Міша! Сальба вчора була, староста теж прошу. Зараз вийдь, як не Ведеш доворіть вже другий раз. Червоні розірвані. Червоні. Червоні розірвуть. Давай! Давай! Давай!
Ah, eu puxo, né? Fugiu, cara. Out! Три! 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 Три!
Оля. До кінця, до кінця. Гметься. Хорош. Хорош. Виродів. Ізберіть. Ирик, сейчас бег! Коля, Коля! Там. Коля! Завтра, Коля! Коля! Двойное касание, Саша! Эй! Что с этим? Пусть я вам люблю!
Отак, пішов, бей! Защита! Де защита? Іди, іди, Віталій, на нього, йди! Іди, на йди! Яку, йди! Блядь! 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 Верніться, не, поможіть. Не спіши, Рості! Там сам стоїш! Давай, давай! Раєн! Воротарю, Володимир м'яч! Сзади! Ericsson! Oh, boy! Yeah! Yeah,
Кіньор помідор. Быстро, коли люди начали говорити. Десятка буде. Аут. Баландю, панте, панте. Бала. За! Вася, Вася, Вася. Дай жовтий. Немає тобі. Вау, ваші запитання були лідери з кожного. Ехо буня, там не було. Пане, зачепись. Аже, тим б'є. Та треба йти кругом через тиску. Червоні. З ним. Не спіши, не є час. Туй, дяді. Біжи, принеси сюди. Дяді, де ти є? Червоні! Та що це у мене? Ліка! Червоні! Дяри, це Саша, ти що там робиш? Я позиві. Червоні. Нате. Ну, вставай. Оля. Вроді! Дом'ян! Да.
Ты что, слабо гойкаш? Что? Ой, блин.